фінал виходить у нас сьогодні. А що буде далі? Пам'ятаєте, спонсор показу «Алокозай» дарує можливість потрапити на гала-концерт «X-Factor». Деталі на сайті alokozai.com.ua. «Алокозай» – святкуйте мить разом! А ще телеканал СТБ дає можливість всім українським родинам нарешті показати, на що здатні їхні діти. Неймовірне шоу дитячих талантів стартує вже навесні. Таке не варто пропускати. На адресу www.dity.com.ua. А також діти, вибачте, діти равлик stb.ua. Ви можете надіслати відео того, що робить ваша дитина, і потрапити на велику сцену. Невже ви сумніваєтесь, що ваша малеча обдарована? Звісно, ні. Тоді беріть участь, і вами пишатимуться мільйони. А далі на X-Factor'і. Побачте, що виходить, коли на одній сцені зустрічаються найпрогресивніша співачка України та найяскравіший хлопець 6-го сезону. Як мені сказали, вже мало у тебе. Дально. Все серйозно. Серйозно? Ось так відреагувала Аліна на останнє завдання Ніно. Повертайтеся, аби дізнатися подробиці. Смішно. Ми навіть не збираємось прощатися. Зустрічаємось тут, у прямому ефірі, за лічені хвилини. Я чекатиму на вас.